У Кирилівці намагаються врятувати від стихії узбережжя та бази відпочинку. Шторм, який вирував кілька тижнів, фактично змив берег. Сьогодні власники готелів власним коштом купують величезні брили та привозять їх з кар'єра на берег, аби хоч трохи зупинити розмивання узбережжя. Перша хвиля збила в нас набережну до нашої плітки. Поки вирішувався питання, зараз набережної практично немає. Я 20 років на пересипі, я не бачив такого розрушительної сили шторму. Ще немножечко і все, от цієї красоти у нас не буде. Щоб укріпити будинки та бази, потрібен пісок. Його чимало на території Приазовського національного парку. Така ситуація відбувається регулярно. І ми совместно з базами відпочинку пишемо обращення на Приазовський національний парк з просьбою о виділенні, це внутрішнє переміщення внутрі парку, тобто з однієї території на іншу. Територія, пляжна територія, це теж територія нацпарка, переміщається, це піщана смесь, пісок. Оскільки на промоїні її розчищають, там піска великі гори, то ми переміщаємо. Посадовці кажуть, процес завжди контролювали представники нацпарку, селищної ради та навіть прикордонники. Ще у грудні 2020-го була домовленість про надання піску для відновлення узбережжя. Втім, в останній момент, кажуть місцеві, у ситуацію втрутилися правоохоронці. Підозрюють, що переміщення піску територією парку незаконне. Естественно, у правоохранительных органов возникают вопросы. Поэтому на сегодняшний момент как такового конфликта нет. Мы передали все документы в Министерство экологии с полным объектом документов. И к нам попал сразу же запрос с нашей Мелитопольской прокуратуры. Точно так же в полном объеме мы передали документы. Я надеюсь, что правоохранители разберутся. В обласній прокуратурі пояснюють, керувались законом про природно-заповідний фонд. Статтею 21 вказаного закону взагалі заборонено добування піску та гравію в річках та інших водоймах у заповідній зоні національних природних парків. Враховуючи викладене Мелітопольською місцевою прокуратурою, реалізуючи конституційну функцію, з метою встановлення наявності підстав для представництва інтересів держави в суді, до Кирилівської селищної ради та Національного природного парку Приазовський направлені запити про надання інформації щодо отримання сільрадою даної суміші від Приазовського національного природного парку та копій документів. Поки правоохоронці з'ясовуватимуть деталі ситуації, власники готелів та баз відпочинку продовжуватимуть боротьбу зі стихією. Незабаром знову очікуються шторми. І яких руйнацій вони завдадуть цього разу, залишається лише здогадуватись. Дар'я Купліченко, Олександр Гоц, ТВ5.